молочне таксі для доставки та підігріву молока телятам, сучасний доїльний зал, музичний супровід під час доїння, відеоспостереження. Директор сільгосптовариства «Надія» побував у Європі та Америці, щоб втілити найкращий закордонний досвід на рідній Куп'янщині. Тепер село Курилівка має успішне господарство, яке забезпечує роботою місцеве населення, а Куп'янський молочно-консервний комбінат – якісною сировиною. Ну, те, що ми побачили, об'єднали з нашим представленням, нашим українським, ну і построїли те, що ми построїли. У нас є свій доїльний зал, поміщення для содержання. Звісно, не все скопіровано за рубежом. По качеству молока у нас теж дуже високого качества. У нас соматика до 200, то екстра-клас молоко, тому що у нас, ви бачили, там доїльний зал, кажуть, корова при дойці миється, витирається індивідуально з серветочкою. Значить, молоко за 4 метри одразу поступа, за 5 в охладитель. Це дуже качественний показатель по молоку, тому що всі условия виконуються. Народний депутат України Віктор Остапчук – частий гість в агропідприємствах Куп'янського, Шевченківського, Ізюмського та Бурівського районів. Сьогодні він приїхав, щоб привітати селян із Днем працівників сільського господарства – та обговорити з ними проблеми, які хвилюють українських аграріїв. Я розумію вашу ситуацію, розумію, що, допустим, були, хоча б був спецрежим, там, ну і, в общем, багато таких питань, які в цьому році, в наступному, не буде. Тому, звісно, вам сьогодні треба в корні міняти вашу економічну, як говориться, стратегію. Нужно искати какие-то сегодня пути, которые дали бы вам возможность работать успешно. Зустрівся цього дня Віктор Остапчук із працівниками господарства імені Ватутіна, що в селі Гетьманівка Шевченківського району. Эти встречи нужны, и с ним всегда рады повстречаться, потому что он человек дела. Если он сказал и зафиксировал, то он обязательно сделает. Дуже багато робить Віктор Миколаєвич для розвитку навколишніх сіл, розповідають у гетьманівці. За його допомоги тут ремонтуються дороги та школи, будуються дитячі майданчики. Для нашої школи Віктор Миколаєвич зробив дуже багато. У 2011 році нам було замінено повністю опалення. До цього часу у нас школа була досить холодна, після цього ми не потерпаємо від холоду, нам тепло, затишно. В 2013 році було облаштовано за половину його коштів і половину ставу імені Ватутіна було облаштовані внутрішні туалети для дітей. Коли ми в 2014 році міняли вікна у спортзалі, також Віктор Миколаєвич вносив свою лепту. І в цьому році теж було надано нам на 2 вікна спонсорська допомога. Спілкуючись з аграріями, Віктор Миколаєвич поділився планами та пообіцяв, що й надалі буде робити усе від нього залежне для розвитку міст і сіл Куп'янського, Борівського, Шевченківського та Ізюмського районів. Помагаємо школам, дитячим садикам. Куп'янський дитячий парк строїмо, взагалі абсолютно новий. На Ковшировке. Завтра ко мне приедут изюмчане, крытый каток делаем. Он, правда, таких разборных строений в Изюме и в Купинске, так, на следующий год. Ну, вот то, что от меня зависит, то, что я могу, я это стараюсь делать.